На чернівчан чекає театральна прем'єра. Сатирично-юридична комедія «Чесний суддя» вперше побачить світ на сцені театру саме у Чернівцях. Виставу поставили за мотивами п'єси Юрія Васюка. Більше знає моя колега Ірина Шевчук. Твір Юрія Васюка, українського автора п'єс та кіносценаріїв, це комедія з елементами сатири на тему юриспруденції. Звичайно, коли вперше Мирослав дав прочитати п'єсу, чесно кажучи, Шок. Шок. Я посміявся, кажу, і як це можна зробити? Це така висміяна казочка. Висміюється те, що зараз у нас є в нашій державі. П'єса попала дуже випадково. Просто спонтанно випадково до мене, і я в ній побачив оцю родзинку, за яку можна було б зачепитися. Попри гумор, вистава порушує актуальні питання сьогодення. Зокрема, це ті моральні принципи, що живуть у головах кожного свідомого українця, кажуть театрали. Депутат! Скоріш всього, більшість скажуть, це і так зрозуміло. А оті 30%, які зрозуміють зовсім іншу вагому річ, як зробити так, щоб цього не було? Чернівецький театр першим в Україні ставить цю п'єсу. Готувалися до прем'єри упродовж 3 останніх місяців. По цю тему ми намагаємося її висвітлювати, створювати, яка б боліла, яка б шкребла, яка б провокувала, але Боже борони, не яка б присипляла і розважала. А ціллю театру не є переповідання історії. Ціллю театру є перетворити глядача, зробити з нього іншого, аніж тим, яким він зайшов в театр. Виставу «Чесний суддя» покажуть тричі. Цією п'єсою 25 червня у Чернівцях закриють театральний сезон. На показ завітає автор твору Юрій Васюк. Звичайно, після відпустки нову виставу до відкриття сезону ми фізично не зможемо зробити. Якраз відкриття сезону будуть нові вистави, які ми зробили цієї весни, і які вже глядач, який не встиг подивитися весною, зможе подивитися на спочатку нового сезону. Прем'єра «Чесний суддя» відбудеться 17 червня на сцені Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Роман Палатик, Чернівецький промінь.